Всім привіт! З вами містер Марс і це Мукбанк. Макдональдс Мукбанк. Так. Ось. Так, що у нас є? У нас є Кока-Кола. Ось. Картопля фрі. Є солодко-кислий соус, ось такий, дві упаковки, пиріжок з яблуком, такого, до речі, не куштував, жодного разу не куштував такого пиріжка. Так, серветки, є чізбургер, гамбургер і халапеньо-бургер. Стандартні, самі дешеві гамбургери в Макдональдсі. Цей гамбургер також, от, ось, так, зараз почнемо ось в порядку. Так. Почнемо з чізбургера. Ось, чізбургер коштував 7 злотих, 7 чимось там, майже до 8 злотих, це 80 гривень приблизно. Ось такий гамбургер. Ось тут уходить. Тут уходить просто котлета. Просто ось котлета. Там є якийсь огірок. І все. Котлета з огірком. І дві булки. Кока-кола з льодом. Кока-кола зеро. Зеро цукру. Ось. Ще я можу сказати про цей гамбургер. Це доволі такий дешевий перекус у наш час. Тут є котлета, один огірок, кетчуп і дві булки. І це доволі непоганий перекус, якщо кудись поспішати і забігти в Макдональдс і взяти собі такий гамбургер, там, наприклад, на сніданок і якусь каву. Кажуть, що гамбургер, ну, взагалі бургери, треба одночасно їсти солодкою. Одночасно їсти з картоплею фрі, типу спочатку бургер, картоплю фрі, і потім колою це все запити, я не знаю. Такі люди, які помішалися на цьому, типу що треба правильно робити, що неправильно. Ось так виглядає соус, кисло-солодкий. Я один раз пробував цей соус в Києві, і він мені сподобався. Ось. Наша картопля фрі, ось такі упаковці. Тут середня картопля. Спробуємо. Мені подобається, що в Макдональдсі там ідеальна чистота. Там ідеальні стандарти ось цього всього, чистоти, правила там, все швидко роблять, ось. Мені це дуже подобається, їхня система. І ця система, вона пройшла через дуже багато років і до нашого часу, і вона досі працює. Ось. Гамбургер. Картоплю фрі. І запиваємо це колою.
Мукбанг з містером Марсом. Ще можу сказати, доволі непогано для перекусу, але для мене цього малувато. Тому я переходжу. Тому я переходжу, у нас залишився чізбургер. Чізбургер – це один з самих перших бургерів в Макдональдсі. Гамбургер, чізбургер і халапеньо. Вони дуже прості. І по зрівнянню з цінами, які зараз є в світі, не дуже дорогі, так? Він також коштує в районі 8 злотих. Це 80 гривень. Ось. Це чізбургер. І ось бургер халапеньо. Він, в його склад входить ось такий перчик. Він гострий перчик, як перець чилі. Ось такий перець. І він острюватий. Прям пече. Такий острий смак, пекучий такий. Хто любить ось такий смак, може взяти халапеньо. Так, що у нас іде? Наш гамбургер, халапеньо, бургер. Так. Так, у нас булка є, стандартна булка. Тут соус. На нього падає котлета. На котлету падає ось халапеньо. Халапеньо і цибуля, наверное. Цибуля. Якийсь такий майонезний соус. Схоже на майонез. Я взяв халапеньо бургер, щоб потім заїсти це все чизбургером, тому що воно таке острувате трошки. Так, погнав. Ось такий халапеньо. Також коштує так само як гамбургер, який я тільки що з'їв. Ось. Що я можу сказати? Доволі смачно. Доволі смачно. По зрівнянню з гамбургером. В гамбургері там є кетчуп. Ось. А тут здається якийсь такий соус, схожий на майонез. Ось. Це халапеньо бургер. І плюс тут ще є перчик, який дуже, ну такий він трошки острий. І придає такої гостроти трошки, перчинки такої. Так, зараз так само. Халапеньо. Картошечні. Картопля фрі. Ще ніку. І кола. Кайф. Чомусь ось один соус і ще один. Чомусь дали два соуси. Не знаю, чому, здається, один брав. Дали два. І
на рахунок картоплі фрі. Я в інтернеті бачив, що, наприклад, є ж маленька картопля, середня картопля і велика. І ось там хтось, здається, в Україні Павел Дуру, там його було шоу їжа з Павлом Дуру, вони зважували картоплю фрі. І виходить, що середня картопля така сама, як велика картопля. Типа, середня картопля така сама, як і велика. Ось по Озії. Так що вигідно брати середню картоплю. Мені подобається, що він такий кисло-солодкий смак. До речі, пишіть, що можна зняти наступним в коментарях, і, можливо, я це зніму, куплю і зроблю для вас наступний мукбанг. Так. А я тим часом переходжу до останнього чізбургера, який я купив. Це чізбургер. Чізбургер. Так. В чізбургера така сама ціна. В районі 8 злотих 80 гривень. Так. Ось він так виглядає. Ой, зуй. Так виглядає чізбургер. Дві булочки ось такі. Приємний на вигляд. Сирок бачимо. Котлетку бачимо і сирок, так. Щас всередині. Пам. Всередині у нас просто булочка, на яку падає... А, булочка і тут кетчуп трошки. На неї падає коклета. Ось. Падає коклета, на коклету падає сирок такий. Як президент. І на сирок падає один огірок. Ось. Так, з цієї булки тут дуже багато кетчупу на ній. І сама булка. Ось виходить булка, котлета, сирок, огірок, кетчуп і булка. І ось у нас такий ось виходить чізбургер. Спробуємо. Чізбургер нагадує стандартний бутерброд просто. Із-за того, що тут виходить булка, котлета, на котлеті сир, це виходить такий стандартний бутерброд, типу хліб, на хліб ковбасу, а на ковбасу сир зверху і мікроволновку. Це щось схоже таке з цим бургером. З чізбургерами. Це чізбургер. Так. І спробуємо зараз чізбургер, картошечку і колу. Так, погнали. Зараз картопинку. Можна зразу пару штучів взяти. Зразу пару штук. Так. Як це смачно. До речі, як гамбургер, оте, що ми я їв першим, і ось цей чізбургер. Це ідеальні бургери, щоб взяти, наприклад, зранку на сніданок із кавою. Там він коштує 8 злотих, там кава в районі 5-6. Це виходить 11 злотих, 110-120 гривень, такий сніданок.
Так, скінчилися бургери. Зараз я ще відкрию цей соус. Тому що... Картопля ще залишилась. Ось. Відкрию ще цей соус і доїмо цю картоплю, яка залишилась. Можна просто отак брати пару картоплин. Це просто кайф. Кисло, солодке. Це дуже, дуже фігенний смак. Це... Блін, вау. Ну, от мені подобається. Так що, це мій перший мукбанг. Перше відео в такомусь форматі. Витратив на це все, що я купив, 500 гривень, 50 злотих. Ось. Це дуже смачно. Це Макдональдс, його смак такий. Він однаковий і він завжди такий, який він є. Ці бургери, вони завжди... Вони такі самі на смак. Хоча, там, не буду ходити в Макдональдс, прийду там через рік, вони будуть все одно такі самі на смак. Багато соусу не було. Мені картопля вже закінчується, а соус не закінчується. Ну, це з'їв. І на десерт у мене є ось такий пиріжочок, пиріг з яблуком. Ось, з яблуком. Тут намальовано яблучко. Ось. Такий ось пиріжочок тут. Скільки тут грам? Не видно, скільки грам тут написано. Ось такий малесенький пиріжочок, так запакований. Можна ось так відкрити його. Ось відкрию. До речі, не разу не коштував такий пиріжочок в Макдональдсі. Як він виглядає? Як він виглядає. Просто обсмажений. Обсмажений суцільно.
крім смачний, це схоже на пиріжки бабусі з села. Тут реально настільки смачний цей джем, чи що тут таке, яблучний. Пиріжечок варто спробувати. Це вау. Ну, він реально смачний. Ну, збільшого тут виходить яблучний. Чи варення якесь тут, чи джем якийсь яблучний. Ну, тут видно яблуко, суцільне яблуко. О. Тут є суцільні куски яблука. Ось. Такий пиріжечок коштує в районі 7 злотих десь. 70 гривень. Ось. Це було реально смачно. Рецепти Макдональдса ніколи не зміняться. Ви можете прийти в будь-який час і скуштувати той самий смак чізбургера, гамбургера або халапеньо бургера. Ось. Скуштувати ось такий смачний пиріжочок і згадати якусь ностальгію, фідбек з пиріжками з яблук. Ось. Так що це був мій перший мукбанк. З вами був містер Марс. Дякую за перегляд. Всім смачного!